Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено ще одного колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією на тимчасово захоплених територіях Сходу України. Як встановило розслідування, мешканець Старобільського району від початку повномасштабного вторгнення пішов на співпрацю з ворогом та сприяв утвердженню окупаційної влади. Фігурант очолював Лимаревський кінний завод номер 61, що входить до так званого Міністерства сільського господарства ЛНР. Він організовував та забезпечував провадження господарської діяльності на користь РФ, також сприяв наповненню бюджету окупаційної влади за рахунок коштів, отриманих від сільськогосподарської діяльності. За свою віддану працю навіть отримав нагороду від рашистів медаль за заслуги. За матеріалами Служби безпеки, суд визнав його винним за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Та призначив йому покарання у вигляді 5 років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк у 15 років. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Спеціальне досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.